Це напівавтоматичний робот-муляр. Він здатний за день покласти 3000 цеглин, замінивши кілька людей. Такі розумні та продуктивні машини дедалі частіше купують будівельні компанії в США. Деякі технології дають змогу виконувати великий обсяг роботи швидше. Мої клієнти це схвалюють. А цей безпілотний трактор самостійно вирівнює майданчик для майбутнього будівництва. Удосконалив техніку стартап Build Robotics. Засновник компанії вважає, що безпілотні технології допоможуть знизити витрати на будівництво. Потрібно будувати і ремонтувати чимало доріг, мостів та шкіл. І найбільша проблема – вартість роботи. Тому якщо ми знизимо вартість підготовки місця для будівництва, то в нашій країні можна буде виконати більше роботи. Став у пригоді в будівельній галузі безпілотний літальний апарат. Цей дрон знімає на відео купи щебню, щоб фахівці оцінили обсяг його запасів. Ділянку 36 гектарів апарат облітає за півгодини. Раніше цю роботу виконували на вантажівці, на що йшов цілий день. Перевага не тільки у швидкості і безпеці. За допомогою дрона можна отримати в десятки, навіть сотні разів більше даних. Роботи і безпілотна техніка будівельним компаніям зараз дуже потрібні. Швидко знайти професіоналів для роботи на навантажувачі чи вантажівці або ж на іншій техніці дуже складно. Те ж саме і з механіками. Люди більше не бажають бруднити рук. Їм хочеться сидіти в чистому офісі і заробляти багато грошей. Аналітики згодні з тим, що будівельна галузь потребує вдосконаленої техніки, але інновації можуть забрати у людей роботу. Коли машини замінюють людей, це означає, що людям треба шукати роботу в іншій галузі. Їм доведеться вчитися заново. Утім, муляри за своє майбутнє поки що спокійні. Хоча поруч з ними і трудиться робот, але він тільки їхній помічник, а не повноцінний працівник.